Параграф 10. на крилах пісні або усні джерела історії, що називають усними історичними джерелами, і як легендарний переказ про існування Києва знайшов наукове підтвердження. Аж поки не виникла писемність, люди зберігали досвід в усному слові міфах, казках, переказах, легендах, піснях, загадках, прислів'ях та приказках. Усе це розмаїття усно-розмовних творів називають усною народною творчістю або фольклором. Із фольклорних творів історики довідуються передусім про те, яким було буденне життя за давніх часів, і у що вірили люди, чим займалися, якими були їхні звичаї. Відгукувалися словом творці фольклору і на історичні події. Приміром, багатими на інформацію про життя за часів Київської Русі та Галицько-Волинської держави є билини, старини, у яких йдеться про богатирів оборонців рідної землі. Чимало давніх легенд та переказів потрапили на сторінки літописів, так з літопису, повість минулих літ до нас дійшла легендарна оповідь про походження і час заснування нашої столиці міста Києва. Коли ж поляни жили осібно і володіли родами своїми, бо і до сих братів існували поляни, і жили кожен із родом своїм на своїх місцях, володіючи кожен родом своїм. То було між них три брати одному і м'який, а другому щек, а третьому хорев, і сестра їх Либідь, і сидів Кий на горі, де нині узвіз борочів. А Щек сидів на горі, яка нині зветься Щекавицею, а Хорев на третій горі, от чого і прозвалася вона Хоревицею. Зробили вони городок, і на честь брата їх найстаршого назвали його Києвом, і був довкола города ліс і бір Великий, і ловили вони тут звірину, були ж вони мужами, мудрими і тямущими, і називалися полянами. Одних ото є поляни в Києві і до сьогодні. Довгий час історики не вважали цей літописний переказ правдивим. Проте, зіставивши свідчення літописця з іншими тогочасними джерелами, учені дійшли висновку, що легенда має історичну основу, а Кий був реальною особою полянським князем, який жив наприкінці VI на початку VII століття. Підтверджують ці археологічні знахідки на Старокиївській горі, археологам пощастило розкопати рештки городища Кия, яке відносять до VI століття. Імена інших засновників Києва, його братів і сестри, зберігаються в назвах київських річок гір вулиць, річка Либідь, Гори, Щекавиця та Хоревиця. Як стають у пригоді історикам думи козацької доби. Найціннішим надбанням усної народної творчості козацької доби були історичні пісні та думи. Думами називають усно поетичні героїчні твори про важливі події та видатних діячів української історії, що напівпроспівувались, напівпромовлялися під музичний супровід на бандурі, кобзі чи лірі мандрівними співцями-кобзарями. Героєм однієї з дум є самій Локішка. Дума розповідає про відчайдушну спробу українських бранців звільнитися з турецького корабля галери каторги. Багато літ поневірявся на турецькій галері з козаками-побратимами Саміло, кався слушної хвилини. У думі розповідається, як Алкану Паші, Трапезонському княжаті, наснився сон, що провіщав, ніби його галеру пограбовано, наглядачів порубано, а всіх невільників звільнено. Саме так усе і сталося. Потомлені повернулися турки з бенкету, і все-таки за наказом Алкана Паші оглянули галеру, але нічого не помітили і заснули міцним сном. Кішка роздобув ключі, відімкнув кайдани, і невільники повстали. Незабаром січове товариство вітало кішку. Більшість кобзарів вихідці з козацтва. Багатьох із них віддавали навчання до старих кобзарів ще хлопцями. Опанувавши науку, вони перебували на січі, як звичайні козаки, беручи участь у морських і суходільних походах. Дехто брався до кобзи, підірвавши здоров'я, а найчастіше втративши зір під час воєнних дій або в неволі. На підставі повідомлень писемних джерел історики дійшли висновку, що дума відтворює справжні історичні події. У 80-х роках минулого століття в архівах було винайдено документи, які підтвердили, що в одній із битв з турками найпевніше у вересні 1620 року самій Локішка потрапив до турецької неволі протягом семи років. Поневірявся на галері, проте й на мить не полишав надії визволитися. Коли випала нагода, підняв повстання на галері та разом із товаришами повернувся додому. Яких історичних діячів уславлюють історичні пісні? А відповідь на запитання винесена в назву пункту «Пошукаємо на прикладі. Так, героєм історичної пісні про байду став український князь гетьман Дмитро Вишневецький. Він уславив своє ім'я тим, що в 1556 році на острові Мала Хортиця, що лежить у нижній частині течії Дніпра, нині в місті Запоріжжя, спородив замок Фортецю. Це укріплення вважають першою Запорізькою Січю. В одному з походів у володіння кримського хана і на турецькій фортеці Дмитро Вишневецький потрапив у полон і був переданий туркам. Там його скинули з вежі на гаки, муровані в стіни біля морської затоки дорогою з Константинополя до Галати. Зачепившись ребрами за гак, жив у такому стані три дні, поки турки не вбили його з лука за те, що ганив їхню віру. Розповідають очевидці події. За легендою, Султан Сулейман І, вражений винятковою мужністю і презирством до смерті, запропонував українському князеві свою милість, якщо той перейде на його бік. Але Вишневецький ладен був краще загинути, ніж зрадити. Народна пісня про ці події оповідає так. Ой, крикнув цар на свої гайдуки, візьміть байду добре в руки, візьміть байду і зв'яжіте, за гак ребром зачепіте. Ой, висить байда, та й не день не два, не одну нічку і не годиночку. Ой, висить байда, та й гадає, та на свого джуру поглядає. Ой, джуро ж мій молодесенький, подай мені лучок та тугесенький, подай мені тугий лучок і стрілочок цілий пучок. Популярними фольклорними творами, що надзвичайно влучно втілюють характер народу, є прислів'я та приказки. Прислів'ям називають стійкий вислів, що в образній та емоціональній формі передає завершене судження. Прислів'я є справжньою скарбницею народного досвіду, адже втілюють цінності не одного покоління мовців, наприклад. Щире слово три зими гріє. Добрим словом мур проб'єш, а лихим у ворота не увійдеш. Кожен край має свій звичай. Хто дбає, той і має. Чимало прислів'їв грунтується суто на національних реаліях то не козак, що не думає отаманом бути. До булави треба голови, сметани вареників не зіпсуєш. Приказки, на відміну від прислівів, висловлюють незавершену думку. Вони дають змогу коротко і влучно висловити своє ставлення до ситуації, якої стосується розмова. І з чим прийшов, і з тим і пішов. На батозі далеко не заїдеш. На все вважай і на вус матай. Робить як не своїми руками.